поговоримо. Що ж, друзі, настав час для рубрики «Поговоримо». І в нас сьогодні в етері, як незвично, вже другий гість на прямому дзвінку. В нас сьогодні в гостях психологиня Тетяна Шапошник. Тетяно, добрий день, ми вас вітаємо. Добрий день, всіх вітаю. Раді чути, дякуємо, що ви до нас доєдналися. Скажіть, будь ласка, як ваш настрій, як ви себе зараз почуваєте, чи ви в безпеці? Настрій чудовий, дякую, що спитали. Так, я і моя родина, ми в безпеці. Дякую вам. Раді це чути, слава Богу. Дивіться, ми говоримо сьогодні про виховання. І хотіли би почати з такого стислого визначення. Пані Тетяно, скажіть, що таке виховання? Не те, що ми не знаємо, ми виховані люди. Дехто, можливо, не знає. Скажіть, з чого складається виховання? Хто, кого і де може виховувати? І взагалі, які існують методи виховання? Як саме виховання, то це такий, певно, як ми всі розуміємо, це складний процес формування особистості, але просто формування, а саме гармонійної особистості, да? І створення для цього певних, певних умов для розвитку самої людини. І учасники тут, звичайно, будуть це той, хто виховує, і той, кого виховують. Такий двосторонній процес. І мені здається, що в процесі цієї взаємодії обидві сторони зазвичай себе виховують, один одного, вірніше. Розумію. А якщо говорити про методи, то які вони бувають? Методів я би так поділила на дві групи. Перші методи – це такі методи формування суспільної поведінки. Наприклад, це там вправи, певне проведення гри, змагання, привчання до чого, таке навчання. А друга група методів – це метод формування саме свідомості, такого внутрішнього світу. Буквальні інструменти тут будуть завжди там бесіди, диспути, обговорення, наприклад, там якихось творів мистецтва чи якихось літературних творів. Розумію. А в яких сферах життя людини відображається оце виховання? Можливо, це фізична сфера, соціальна, моральна, і так далі. Ти як говорив ще Макаренко, що виховання, воно ж триває все наше життя. Тому ми вже дорослі люди, і у всіх наших сферах, в принципі, виховання триває. Наприклад, це особисте життя, як ми спілкуємося, які у нас є адаптивні такі навички будування стосунків. Це можна віднести до виховання. Потім це робота. Таке горизонтальне, вертикальне взаємодія, підлеглі і керівництво. Це теж буде, і між колегами в тому числі, це теж буде такі взаємодія виховна. Людина набуває софт-скіли і хард-скіли в процесі професійної діяльності, це теж буде, вона сама себе виховує, в принципі. Потім це третя сфера – це виховання дітей. Ми ж теж стримуємося, десь терпимо, десь думаємо, як сказати дитині. І ми самі себе виховуємо в цей момент. І четверте, я б сказала, що така рутина щоденна життя, наш лайфстайл такий. Там, де саме дисципліна, якесь створення графіку, самомотивація. Це теж можна віднести до сфер життя, де можемо говорити, що відбувається виховання щоденно. А от, пані Тетяно, знаєте, хочеться трошки з вами поговорити, можливо, з психологічної точки зору. Можливо, це трохи філософське питання, а можливо, все ж таки, ви як психологині зможете дати відповідь. Які чинники найбільше впливають на виховання? Наприклад, прямо от яскраво, для мене іноді буває не те, що нелогічно, а незрозуміло, чому батьки виховують дітей от якимось певним чином, певними методиками, при тому, що вони там нічого не читають, але, умовно кажучи, цьому не вчилися. Це щось інтуїтивне? Чи для того, щоб виховувати дітей, цьому теж треба, як уроки в школі бували, так і нам треба щось досліджувати, вчитися, навчатися? Як психологиня можу сказати, що це буквально моя мрія. Якщо так станеться, то завтра я точно буду без роботи, якщо всі будуть навчатися. Так було б непогано, якщо всі батьки, вони навчалися бути батьками, щоб вони підходили до цього усвідомлено. Я б сказала, що це такий процес 50 на 50. 50 ми залишаємо за інтуїтивним якимось вихованням, але я нюанс зараз скажу. І 50 – це буде все-таки такий освітній процес. Якщо ми беремо саме інтуїтивне виховання, то обов'язкова умова тут є – це саме здорові психологічно батьки. Тобто вони вже там пройшли, наприклад, курс психотерапії, вони прочитали там багато розумних книжок на цю тему. Тобто вони вже щось знають, вже якийсь є досвід, вони пройшли певні курси, є освіта. То такі батьки, дійсно, вони можуть інтуїтивно
виховувати дітей. Все інше зазвичай, ну як би так сказати, не завжди є хороший результат при цьому. Розумію. Можете продовжувати, якщо ще маєте що сказати? Чи це вже ні, в принципі, тут все. Ну це така, знаєте, для мене, для психологині, це завжди таке питання, коли приходять батьки, кажуть, ні, ми інтуїтивно виховуємо. Ну я завжди питаю, чи є у вас якесь підґрунтя для інтуїтивного виховання? І коли я запитую, ну завжди дорослі кажуть, ну мене ж так виховували, це ж спрацювало, дивіться, розумію, який я виріс. Розумію. Да, я ж кажу, да, що якщо б вас виховували по-іншому, ми ніколи не дізнаємося, який буде результат, був би результат. Так. Тепер це тільки для нас усіх загадка. Розумію. Пані Тетяно, а дивіться, а скажіть, будь ласка, що може переважити вплив саме батьківського виховання і більше формувати людину? І взагалі, з якого віку це відбувається і чого це відбувається? Ну, я б сказала своїм клієнтам, як я скажу, і пацієнтам, що все, що ви хочете сказати дитині, скажіть їй до 11-12 років. В цей момент, до цього моменту, ми, як батьки, от ми можемо бути більш ефективними для неї. І потім ми тільки партнери, друзі, такі радники. Тому я б стосовно віку і виховання, от десь чітко могла б сказати саме, ну, такий вік, такий період. А от тоді такий нюанс мені дуже цікавий. Ви сказали про те, що треба казати все основне, закладати в дітей десь до 11-12 років. І тоді такий момент. Чи правда це те, що причини всіх наших проблем і травм заховані якраз таки в дитинстві, те, що заклали в нас до цих 11-12 років? І от так дуже часто кажуть. Корні, в принципі, яких проблем дійсно лежать у дитинстві. А можливо, це, ну, вже в старшому віці якось закладається. Як впізнати те, що в нас це заклали в дитинстві? І як помітити, в принципі, ці проблеми? Ну, я згодна з тим, що основні такі шаблони, паттерни поведінкові і емоційні, це там до 5 років, це такий основний період, і до 11 це більш таки усвідомлений, то несвідомий, це усвідомлений. Тому згодна з цим твердженням, що наші проблеми, травми, да, вони заховані в дитинстві. Тільки головне, коли ми вже зростаємо, не постійно до цього не спиратися. Знаєте, інколи люди кажуть, ну я такий, бо в мене таким виховано. Кажу, ну ви ж зараз вже свідома людина, там у вас є інструменти певні, щоб от виховати в собі якісь інші речі вже в свідомому віці. Там є багато інструментів і хороші книжки, знову такі є психологи, психотерапевти, люди, які цьому навчаються, там багато-багато років будуть далі навчатись. Тут все важливий момент. І як розпізнати, що проблеми саме дитячі, то це буде зазвичай така, ну, таке соціальна неадаптивність людини. Тобто вона, наприклад, приходить на нову роботу, вона не може адаптуватися там, вона не може побудувати стосунки, її мучають певні, ну, такі рекетні емоції, там, наприклад, почуття провини, сорому, неконтрольована агресія. То ми розуміємо, що це якісь точно дитячі штуки, які потрібно лікувати. Розумію. А скажіть, будь ласка, а можна повністю взагалі позбутися негативного впливу виховання? Чи можна зробити це самостійно, не прибігаючи до допомоги всяких спеціалістів? Або псевдо навіть спеціалістів? Ну так. Да. Ну, да. Я оптиміст, ви знаєте, в цьому плані я вірю, що можна позбутися, якщо людина поставить собі таку мету, то можна, якщо вона там, знаєте, буде фокусуватися на цьому і намагатися позбавити себе цих негативних наслідків, негативного впливу. І чи можна зробити самостійно? Можна. Просто це може бути довше, це може бути там з певними помилками, тому ну я за те, щоб був якийсь ментор, священник, психолог, якийсь вчитель, ну тобто хтось дорослий, хто зможе замінити неправильну фігуру батьків на таку екологічну, правильну, яка зможе навчити, ну, правильним речам з самого початку. Зрозумів. Дякую. Пані Тетяно, а тоді такий нюанс. Знаєте, якщо говоримо про закладання в себе вже чогось хорошого, перебудування себе, ми можемо назвати це, по суті, самовихованням. Правильно? Яким чином воно тоді працює, це самовиховання? В якому віці, можливо, найбільш ефективним воно буде? І в якому віці потрібно цим займатися? Тому що я впевнена, що в кожного є якісь свої нюанси, які треба пропрацьовувати.
Саме виховання вже може включатися, коли людина чи маленька людина, да, маленька особистість, вона може щось робити без контролю. Тобто без контролю батьків вона, наприклад, може скласти там свої речі в шафу. Чи ми, дорослі люди, можемо поставити собі ціль, мету і досягати її. Якщо ми вже можемо налаштуватись на адаптацію, наприклад, в новому колективі, це теж буде до такого самовиховання. В принципі, це те, чим ми маємо займатися постійно, як люди, які хочуть розвиватися, зростати і ставати краще всередині. Розумію, дякую. І для віку тут нема ніяких обмежень. Тут прекрасно. З 5, я думаю, і до плюс. Скільки може, стільки і самовиховуйся, так би мовити. Ладно, добре, не хотів я сказати одну фразу, яку мені часто казали в дитинстві, але опустимо це поза етером. Пані Тетяно, а скажіть, будь ласка, чи можна всіх виховувати однаково, по такому шаблону? Чи, можливо, є різні методи? І взагалі, від чого залежить вибір методів, якщо так? Я б сказала, що принципи виховання мають залишатися однаковими якимось, так? А саме вибір, то він завжди буде індивідуальним. Тому що діти, люди, вони всі різні, різні психотипи, різні темпераменти. І там буде відрізнятись, наприклад, виховання флегматику, який там більш такий спокійний, рівноважений, від холерика, який людина там така досить запальна і вона така ідейна. Угу. Тобто це буде інше виховання, інший стиль. Тому так, я за те, що дуже все індивідуально. Зрозумів. А можете якраз назвати от основні універсальні принципи виховання, оці моментики, які ви казали, виховання або ж самовиховання? Угу. Я б взяла такі теж декілька груп, три групи. Перший такий, це принцип має бути ненасильницького такого підходу, там, де ми виховуємо дитину без порівняння. Там, а дивись, там, як Юля в третьому класі, от вона молодець, а ти ні. От, це емоційне певне насилля, при цьому це ніколи не буде працювати як виховання, здавалось би, навпаки, але ні. Поки я жодної людини не знайшла, які би це допомогло. Але це всі використовують. Потім системність, тут теж все так достатньо очевидно, але, дитина має знати, що завтра, післязавтра, через тиждень, через рік батьки, якщо там, наприклад, говорять, то так це і буде. Тобто це не зміниться. І часто бувають проблеми у дорослих людей, коли вони кажуть, я не знав, що сьогодні буде з моїми батьками, що вони мені сьогодні скажуть, тобто який у них буде сьогодні настрій і як зміняться правила. Це теж дуже шкодить особистості. Тому тут має бути системність. І третє, я б сказала, теж важливо, що виховання і самовиховання має застосовуватись в контексті емоційного інтелекту. Тобто, емоційність має враховуватись. Тобто, там ти не можеш радіти, чи ти не можеш злитися. Якщо є певні обмеження, дитина має злитися, вона може сумувати, і батьки можуть це дозволяти, підтримувати. Просто допомогти дитині все впоратися. Але цей фактор емоцій, він має бути обов'язково при вихованні. Просто здається, що виховання – це щось таке жорстке, правильне, системне. Перш за все, ми люди, ми живі. І маленькі люди, вони теж, це маленькі особистості. Вони достатньо вразливі в емоційному плані, тому цей фактор, цей принцип обов'язково ми маємо його постійно враховувати. Зрозуміли. Дуже дякую вам, пані Тетяно, за такі поради, за те, що хоч трошечки змогли нам розкрити. Розумію, що тема дуже обширна, але хоча б невеличкий шматочок таких базових аспектів ви нам розказали в контексті теми. Хочемо, можливо, запитати у вас, що би ви хотіли побажати нашим слухачам або якусь пораду дати в контексті? Виховуйтесь, самовиховуйтесь, життя прекрасне, і я вірю і впевнена в те, що в житті настільки багато можливостей, і не хотілося б, щоб наслідки виховання не дуже завжди такого окейного нам завадили ці можливості використати. Це точно. Дякуємо вам дуже великі, дякуємо. Пані Тетяно. Yeah. Хочемо і вам побажати розвитку як професійного, так і як особистості. Бажаємо вам Божих благословень, всього найліпшого. Звісно ж, миру бажаємо в серці і за вікном. Всього вам найкращого. До побачення. Да. Дякую. До побачення.